Ти пам'ятаєш, що питальне речення з конструкцією there is нам потрібні, щоб запитати про місце знаходження певного предмета, і воно будується завжди відомою тобі схемою is there на першому місці плюс що плюс прийменник місця плюс де. Давай розглянемо ще декілька прикладів. Is there a book in the school bag? Ти пам'ятаєш, що речення ми перекладаємо з кінця, тобто в портфелі є книга, але будуємо речення таким чином. Починаємо з конструкції is there, далі що книга, це іменник в однині, тому немає ніяких закінчень. Далі прийменник місця in, що означає в, і далі портфель, тобто де знаходиться предмет в портфелі. Is there a pen in the pencil case? Знов перекладаємо речення з кінця. In the pencil case – в пеналі. В пеналі є ручка? Ти бачиш, що на першому місці стоїть дієслово is, далі there, далі іменник в однині, далі прийменник місця in, що означає в, і далі the pencil case – пенал. В пеналі є ручка? Is there a sofa near the wall? Перекладаємо знову з кінця. Біля стіни є диван. Is there a big box under the sofa? Починаємо перекладати з частини under the sofa. Under – це прийменник місця, який означає під. The sofa – це диван. Отже, під диваном є велика коробка.